Концертний зал музичного коледжу зібрав усіх, хто любив і цінував творчість Юрія Шильмана. Протягом вечора присутні згадували талановитого музиканта, улюбленого педагога, друга колегу. Глядачі зустрічали, проводжали гучними оплесками випускників і студентів закладу, які навчались у маестро в різні роки. Він завжди говорив таку фразу: «Я вас не тільки вчу грати на інструменті, я вас життю вчу. Так як ви повинні поступати на інструменті, ви повинні поступати в життя». И это было во всем. Это, здесь нельзя назвать что-то одно. Это целый жизненный комплекс. Я счастлив, что у меня был такой друг. Это был особый человек лично в моей жизни, и я должен был приехать и сыграть. Кілька поколінь чоловіків роду Шильманів, у тому числі батько і брати Юрія Абрамовича, висококласні інженери, які зробили великий внесок у розвиток гірничорудної промисловості міста. Одна з вулиць носить їхнє ім'я. Успадкувавши від матері талант музиканта і педагога, Юрій Шильман за життя безперечно примножив славу свого роду. Але Шильман був справжньою постаттю. Кажучи українською мовою, це такий взірець криворізького інтелігента, не лише криворізького інтелігента, це людина з великої літери. Музучилище, слава Богу, в нашому місті – це осередок такого чистого джерела хорошої культури. Зі сцени звучали класичні твори Бруха, Скрябіна, Пучіні, Баха, П'яццолли та інших композиторів. Серед виконавців, які отримали найвище схвалення глядача – Ольга Чеботаренко та Армен Григорян. Гості музичного коледжу повертались з концерту, сповнені незабутніх вражень. Очень повезло, мы были сегодня на замечательном концерте памяти Юрия Абрамовича. Мы очень любим этого великолепного человека. Команда Мус-колледжа подготовилась прекрасно. Съехалось очень много талантливых музыкантов. У нас очень хорошая школа, хорошая база. Тетяна Васильєва, Яна Чеботаренко, Микита Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.